портал – це цифровий ресурс, призначений для перегляду геопросторових даних, збору основної геоінформаційної системи «Сміли». Наразі наше місто стало одним з перших на Черкащині, де проводять таку масштабну роботу по збору багатьох даних на одному ресурсі в цифровому вигляді. Наразі всю інформацію на геопорталі наповнює управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста. Ігор Самойленко безпосередньо пройшов навчання та координує цю роботу. Аргіз, дійсно, ми його ввели і розгорнули на геопорталі міста Сміли. Ми, по суті, являємося другим містом в області, яке такий геопортал розгорнуло. Матимемо змогу ним користуватися. І, я думаю, принесемо користі нашій громаді. Насправді, не так багато взагалі громад в Україні має геопортали. Хоча це зараз є пряма вимога законодавства, зокрема закону України про національну інфраструктуру геопросторових даних, яка вимагає введення геопорталів, їхнє розгортання і повноцінне ними користування. ArcGIS – це розробка американської компанії ESRI, це якби комплекс і програмного забезпечення, і технічних засобів для користування геопорталом. Застосовується насправді у великій кількості галузей напрямків. Це і геодезія, і топографія, і містобудівний кадастр, і державний земельний кадастр, і реєстр речового права. І якщо нам вдасться, я певно, нам вдасться їх ці всі якби реєстри об'єднати в один єдиний геопортал міста Сміли, ми отримаємо надзвичайно потужний інструмент, який дасть змогу керувати і управляти усім майном, яке є в місті Сміла. Що в подальшому дасть можливість приймати ефективні управлінські рішення, дозволить моделювати ситуацію, вирішувати певні проблеми в місті. І, я думаю, будемо зразком на найвищому рівні. Що будете ще й досвідом ділитися, так? Я думаю, що так. Тому що зараз, буквально на прошлу п'ятницю, я як представник управління архітектури був у Черкаській районній державній адміністрації, де виступав Михайло Клименко як в якості головного архітектора області і наголосив, що система геопросторових даних національного масштабу і треба буде вестися робота по області, по впровадженню в громадах таких геопорталів. Ну, скажімо так, ми завжди відкриті до спілкування і консультацію або допомогу ми надамо громадам, які цього будуть потребувати. Адже це, в принципі, складний процес, який ви теж проходите вперше. Це процес з нуля. Тому що у нашому місті його взагалі такого ніхто не робив, ми першопрохідці. І потребує дуже багато терпіння, знань, вмінь і навчання. Тому що, скажімо так, положена основна ноша на управління архітектури. В нас так склалося, що немає ні за освітою, ні в штаті немає ні системного адміністратора, ні людей із освітою програмувальника, таких спеціальностей. Приходиться нашим землепорядникам, інженерам-будівельникам, юристам займатися такою роботою, а це потребує навчання. Яка буде користь для смілян? Що, власне, на цьому геопорталі зможуть побачити самі люди і чим він може бути їм корисним? Всім відомо, що восени місто Сміла отримало сертифікат «Ефективна громада». Міський голова, секретар міської ради отримали сертифікати відповідні. Ефективна громада – це ж в тому числі ефективні управлінські рішення, які дасть змогу приймати даний геопортал, можемо побачити на моніторі, це основна сторінка стартова, при прийнятті управлінських рішень. Якщо будуть ефективні управлінські рішення, це буде задоволення потреб громади і самперед покращення соціально-економічного рівня населення нашого міста. А це потягне за собою і покращення, і вирішення проблем у освіті, в науці, в екології, в медицині.
все, що потрібно для існування і функціонування нашого міста. Що далі побачать люди, крім стартової сторінки, чим вони зможуть користуватися? Перейшовши вниз стартової сторінки, вони побачать отакі два посилання. Як дані НГО «Місто Сміла», це дані нормативно-грошової оцінки земель, яке, скажімо так, і було ідеєю створення розпитання геопортала, тому що плата за землю і користування землею – це основні аспекти успішного функціонування громади. І топографічна основа міста Сміла. Це на даний момент, що можуть побачити наші користувачі. Перейшовши за даним посиланням, звичайний користувач матиме змогу бачити карту в такому вигляді. Для загального розуміння користувача це карта нормативно-грошової оцінки, яку ми успішно обновили у 2019 році, запустили в дію у 2020 році. У нас вже, до речі, теж в одне з небагатьох населених пунктів нашої області, де вчасно нова нормативно-грошова оцінка, ми маємо змогу нею користуватися. Тут ми бачимо функціональні зони, на які розбито місто Сміла. Відповідно, в цих функціональних зонах знаходяться земельні ділянки, за які повинні сплачуватися податки або орендна плата. Ідентифікація земельних ділянок здійснюється за кадастровим номером, вводиться кадастровий номер, ділянка з'являється в тій чи іншій функціональній зоні. Перейшовши за посиланням по земельній ділянці, можна вже побачити орієнтовну її нормативну грошову оцінку. Ну, це вона зараз експериментально вона буде орієнтовна. Врешті-решт вона вже буде діяти постійно. Людина бачитиме цю нормативну грошову оцінку і зможе відповідно розрахувати розмір податку або орендної плати, яку вона повинна заплатити. Також, згідно законодавства, люди повинні самотужки індексувати нормативну грошову оцінку, щоб не кожен рік там не отримувати витяг з нормативної грошової оцінки у Держгеокадастрі. Буде оприлюднено коефіцієнт цієї індексації. Людина зможе просто перемножити коефіцієнт на нормативну грошову оцінку і відповідно від суми відрахувати, сплатити податок або орендну плату. Також наші користувачі зможуть перейти на таку вкладку, як топографічна основа. Це основа, без якої неможливо було зробити і затвердити генеральний план, без якої неможливо було оновити нормативну грошову оцінку. Це основа основ. Це масштаб 1 до 2 тисяч. Тут уже, крім земельних ділянок, користувач зможе побачити дороги, вулиці, об'єкти інфраструктури, об'єкти нерухомого майна з їхніми прив'язками і в подальшому їхні ідентифікації. В подальшому планується підвантажити шар адресний реєстр, де, накладаючи один на інший шар, ми будемо бачити дані об'єкти нерухомого майна. Також в подальшому тут можна буде побачити об'єкти нерухомого майна, які, можливо, будуть виставлені на продаж, на приватизацію, можливо, це буде оренда якогось майна, для того, щоб у нас, як кажуть часто люди, ми не знаємо, де пошукати. Ну, заходьте на геопортал, дивитесь, і можна буде, виставивши відповідний фільтр, знайти даний об'єкт. В році відбулася історична подія для Сміли – це прийняття генерального плану. Чи зможуть його на цьому геопорталі побачити сміляни? Не прийняття, а затвердження. З професійної точки зору говорю. Да, наші мешканці зможуть побачити генеральний план з відповідним планом зонування. Тобто тут буде розширений набір можливостей, крім функціональних зон, які стосуються нормативних земельних ділянок, місто буде висвітлено із функціональними зонами, в яких знаходяться ті чи інші об'єкти нерухомого майна або земельні ділянки, і з можливістю проєктування об'єктів будівництва або формування або зміни цілепризначення земельних ділянок. І на цьому порталі воно також буде висвітлено. Ну, які можливості викриваються для діяльності взагалі міста, для внутрішнього користування, от ви що будете бачити, які ще можливості будуть по геопорталі? Це ж не локальна мережа, не локальна система, це загалом глобальна система, якою користується і в Штатах, і в Європі, і взагалі має охопити світове суспільство. Для того, щоб не бути голословним, от продемонструю вам одну вкладку, це світова карта, де от ми бачимо продукт ArcGIS,
повинен поширюватися на всіх континентах, без винятку, ну, я думаю, там за винятком можливо Антарктида. І от наша Україна не є виняток, наше місто Сміла, от з міста Черкаси, ми от інтегровані в дану от систему. Наше місто, ми бачимо, так що це глобальна мережа, і нікуди, як кажуть, ми від цього не дінемося. Для роботи подальшої ефективної потрібно залучати різні структури, організації, органи і так далі. Це повинна бути і податкова, і Держгеокадастр, і наші управління відділи виконавчого комітету, і комунальні підприємства, і такі структури, як Черкасигаз, Обленерго, ну не заважало б підключати до роботи. Ну, якщо з комунальним, на мою точку зору, буде проще, то простіше, то з цим буде певні нюанси. Кажу, це для робочого користування, що от у нас створений шар комунальні мережі, нам допомогли колеги із КП «Одгео», які надали нам матеріал, який вони, я так розумію, створювали, ну, не один рік. От. Ми наразі маємо орієнтовне розміщення мережі водопостачання та каналізування з точками підключення, які ми коригуємо, і думаю, що от, в майбутньому вони ляжуть в основу от, при прийнятті якихось управлінських рішень. В тому числі території, які ми зможемо якось залучити, видозмінити, можливо перепрофілювати, ну от, відповідно от, потребуватиме воно наявності такої інформації. Всім відомо, що от у місті Сміла ведуться розмови про індустріальні парки, скажімо так, для того, щоб ці ділянки засвітити, зареєструвати, є певні вимоги законодавства, для того, щоб в майбутньому от, побачити, чим ділянка приваблива, ми зберемо інформацію по мережах, по Держгеокадастру, по нерухомому майну і вложимо в цей геопортал. Я б сказав так, що геопортал – це інструмент для користування проінвентаризованим всім майном в місті. І на даний час накоплено дуже велика кількість інформації, яку в ручному режимі дуже тяжко обробляти, нею керувати і використовувати. Тому приходиться його оцифровувати, компактно його розміщувати на якихось порталах і компактно виводити, доводити до інформативного. Тобто ти маєш земельну ділянку, нажимаєш на неї, наводиш, і ти отримуєш перелік наборів даних, які тебе цікавлять. Ну це вже ми говоримо про тих, хто вузькі користувачі, тобто управлінці, так? Службовці і будуть наповнювати, а вже користувач побачить готовий продукт. Він не буде бачити, як ми це створюємо. Він не буде бачити розміщення певних об'єктів. Він просто бачитиме переваги і недоліки того чи іншого місця. І прийняти рішення, цікаво йому це місце чи не цікаво, чи можливо з якимись обмеженнями це місце щось перенести можливо. Можливо врахувати ці обмеження і змінити якусь свою діяльність. Ну, ми ж не знаємо, хто чим зацікавиться в майбутньому. Але це буде прийняття рішення, ефективного рішення на основі от даних. Тому що працюючи вже тривалий час в управлінні архітектури, я от стикався з такими моментами, що люди получаються дуже на будівництво, в порядку там розробки документації, стикаються на якісь мереж, якихось обмежень планувальних, і вроде начебто все є з людини, а рухатися не може, тому що стикаються з такими таких моментів, да, от в будівництві. Тут якби, це буде видно заздалегідь. Цікаво чи не цікаво? Можна чи не можна? Можливо, якісь там предпередні пропозиції заздалегідь або до прийняття рішення ну, попрацювати, обрахувати і так далі. І врахувати потенційні ризики. Тобто це великий крок вперед, все-таки створення такого порталу. Так.